Доброго дня, шановні глядачі, в ефірі телеканалу «Миколаїв», програма «Це вас хвилює». В студії працює Марина Шкрупська. Як завжди, по вівторках ми говоримо про те, чим живе освіта нашої області. Особливо сьогодні в нас буде таке цікаве питання, тому що сьогодні ми поговоримо з людиною, яка впроваджує реформи освіти на місцевому рівні і яка знає, як воно відобразиться на наших територіальних громадах і що буде з освітянами і з освітою на місцях. Отже, провідник реформ в нашій Миколаївській області, а саме в Куцурубській сільській раді об'єднаної територіальної громади, Дубіна Тетяна Вадимівна, начальник відділу з питань освіти, молоді, спорту, культури та медицини тої сільської ради, про яку ми вказали. Доброго дня вам. Хотілося б вас почути сьогодні, тому що багато хто говорив нас в студії про це вже з освітян, які працюють в департаменті, так? Які впроваджують в цілому в освіті. Багато хто з глядачів і з освітян, які дивляться нас зараз, вони про це не раз чули на нарадах, отримували в наказах, але як це відбувається саме в територіальній громаді, хотілося б зараз почути, і сподіваюся це почути від вас. Отже, скільки ви вже працюєте саме над реформою нашої освіти в своїй сільській раді? В нашій сільській раді я працюю майже рік. Я приступила до роботи 16 лютого минулого року. І маємо вже певний досвід, тому що дуже активно відбувалася робота, дуже багато було проблем, які прийшлося вирішувати, майже з нуля створювати відділ. Це досить складно. Тобто цей відділ, він створився рік тому, рік так? Рік тому, да. З нагоди того, що і в освіті, і в медицині відбуваються якісь реформи, так? Ну, якщо з історії, так? 25 грудня 2015 року, після виборів сільського голови, відбулася перша сесія, на якій були створені структурні підрозділи, прийнято положення про відділи, які будуть працювати. У нас працює три відділи. От мій відділ, такий дуже розгалужений, різноманітні питання. Освіта, і молодь, і спорт, і культура, і медицина. Так, дуже складно. Є соціального захисту відділ і фінансовий. Я опікуюся, я освітянин, прийшла з освіти, але ж мені прийшлося опановувати все. І медицину дійшла до неї, і багато питань по культурі у нас виникає, тому дуже складно, звичайно, але дуже цікаво. От з об'єднаними територіальними громадами, що змінилося? Скільки входило до Куцурубської сільської ради населених пунктів і скільки зараз? Минулого року в мене було два загальноосвітніх дошкільних загальноосвітніх та два дошкільних заклади. На сьогоднішній день у нас буде три загальноосвітні школи, дві досить потужні, як для нашого району, це більше 200 учнів, 262 і 202. Три НВК, це все, що перейшло з району до нас, і чотири дошкільних навчальних заклади, це по освіті. По культурі два великих також один будинок культури, це Куцурубський, палац культури, це в Парутиному у нас. І є філії, їх майже сім. Є публічна бібліотека, яка створювалась також нами, це Куцурубська публічна бібліотека називається, і до нас зараз нам віддали з району 5 філій. А взагалі про населені пункти, якщо йдеться? Раніше до цієї сільської ради входило, я так зрозуміла, два населені пункти? Ні, було три населені, три населені пункти. Пункти. Да, Куцуруб як адміністративний центр, Іванівка і Яселка у нас є. На сьогодні це 12 сіл, якими ми опікуємося. Є такі села, які дуже невеличкі, є досить великі, як Парутина, Дмитрівка, це
великі. Я так зрозуміла, що не в кожному населеному пункті на сьогодні є заклад освіти. Звичайно. Наприклад, Куцуробська школа, вона одна на село. Іванівська школа, це обслуговує у нас ще Яселку, і є такий мікрорайон Покровка. Там також невеличке село на 500 жителів. Дмитрівка, там також одне село. Паротино, ще два села, з двох сел підвозяться дітки на навчання. В Острівській школі також з двох сел, майже три села, то небагато там дітей, 78-68 от у Селенчиках. Ну, школи є, існують. І створені були НВК ще, ну, мабуть, років 10 були створені НВК, де і школа, і дитячі садочки в одному приміщенні. А зараз чи задовільняється кількість, чи задовільняє кількість навчальних закладів, кількість тих дітей, які потребують? Так, задовільняють. Єдине, що у процесі реформування все рівно виникне питання щодо створення опорних шкіл. І необхідно буде для того, щоб створити опорну школу, необхідно понизити ступінь. Ця робота вже розпочата була відділом освіти і молоді райдержадміністрації, і влітку вони понизили ступінь першого-другого ступеню, це Солончаківський НВК у нас буде, вже є. Можливо, і у нас стане таке питання, стане, коли ми будемо розглядати свою мережу закладів освіти, саме загальноосвітніх. Давайте для тих глядачів, хто чув, але ще не розуміє, і до них доходить тільки через чутки, що таке опорна школа, від людини, яка працює над створенням цих опірних шкіл, що таке все ж таки? Опорна школа – це та школа, яка повинна надати як найякісніші знання дитині. Це та школа, школа майбутнього, от як зараз говорять, це школа, в якій будуть створені матеріально-технічні умови для того, щоб дитина опанувала все, що можна взяти від науки, скажімо так. Тобто, так сказати, база. База, так. До цієї школи можуть підвозитися дітки з філій. Якщо переводити на мову наших шкіл, які існують зараз, яку освіту отримає дитина в опорній школі? В опорній школі загальну середню освіту. Загальна середня освіта. Чому я це питаю і чому я прошу вас це вголос вимовити? Тому що дуже багато батьків вважають, що опорна школа буде давати базові знання, але це не буде на рівні тільки незакінченої середньої освіти, або взагалі на рівні бази 4 класів сьогоднішніх. Ні. Передбачається, що опорна школа має свої філії. Філії можуть бути і першого ступеню, і першого-другого ступеню, але вони такі ж рівноправні, як і опорна школа. І немає нічого страшного, якщо є підвезення, якщо є гарні дороги для того, щоб підвезти діток, і якщо дорога займає 15 хвилин, 10-15 хвилин, так як ми плануємо у себе, у нас не буде такого, що 45 хвилин їде з одної школи везуться діти до іншої, то в цій школі дітки зможуть отримати і додатково позашкільну освіту, коли вже вони закінчили основне навчання, а є у нас і музичні школи, і школа мистецтв Парутиному, це позашкільний заклад, який у нас створений по лінії культури, от, і спортивні секції, і організоване харчування. Тут немає проблеми. Важливо, щоб батьки зрозуміли, що це не буде гірше, ніж є зараз. Тобто, якщо дитина приїжджає, до її підвозять до опорної школи, так, якщо рівняти, наприклад, з обласним центром, то деякі діти в нас витрачають той самий час, але витрачають ще й загальним транспортом, цей час витрачають для того, щоб дібратися до школи. Дитина приїхала до цієї школи, вона відівчилася предмети, які потрібно, вона буде мати можливість відпочити, вона буде мати можливість поїсти, так? Обід отримати, і вона буде мати можливість після цього залишитися на позашкільну освіту.
І так само буде організовано розвезення по домівках, звичайно, в будь-який час, звичайно, так? Так, у нас є на сьогодні, ну, якщо нам передає майно райдержадміністрація, вірніше, не райдержадміністрація, а районна рада Очаківська, то ми будемо мати 5 автобусів, з них 2 нових, наша школа Іванівська отримала автобус новенький і Парутинська школа. В Селенчиках у нас також непоганий автобус з нових, і Острівська школа, вона потребує нового автобусу, бо там дуже, ну, вже старенький автобус, його кожного разу ремонтують, і це багато коштів йде на це. Що дасть ця реорганізація ще? Ну, ми боремося, скажімо так, за якість знань дітей, так? Всім діткам треба здати ЗНО, вступити на фініші, вступити до вищого навчального закладу. Школа покликана, опорна школа покликана і дати ці знання для того, щоб діти прийшли достойно ЗНО, щоб вони обрали свій життєвий шлях і вступили до вищого навчального закладу. Я перепрошую, пішли... якщо ви оголошуєте таку мету опорної школи, так, то в мене логічно виникає питання, а що зараз без створення опорної школи заважає дітям отримати цю освіту всі якісну? Всі отримують якісну освіту. Вони отримують, так. Але що? Чому тоді треба реформувати? Зрозуміло. Конкуренція у великій школі більша, ніж у маленькій. От маленька школа, 10 дітей навчаються в 10 класі, 10 в 11 класі, а і менше. Ну, деколи, немає... наприклад, я перепрошую, але я знаю, що в я не знаю, як на Миколаївщині, я думаю, що також є ці школи, а за мого особистого досвіду, мої родичі в Черкаській області, і наша родичка випускається зараз з 11 класу, і в класі троє дітей. У нас є такі класи, де четверо дітей, ну, 6 по мережі я бачила, це Дмитрівська чи то Солончаківська, десь, ну, є такі класи. Якщо да? так розсуждати. І це дуже маленька конкуренція для дітей. У дітей повинен бути змагальний такий стимул, що вони повинні один перед одним здобувати, чи то вступити в МАН і писати роботи. А якщо з другого боку хочеш, не хочеш? Але треба вивчити на урок, тому що троє в класі, і якось не відступишся. Знаєте, від того, щоб тебе спитали домашні завдання. Хто вчить, той завжди вчить, кажуть, угу. Да? А хто не хоче вчити, той не буде. Але все рівно конкуренція між дітьми повинна бути. І у великому колективі, у класі, де є 20-25 дітей, це ж цікавіше робити дітям. Це і спілкування, так? Це і соціальна адаптація. Діти, які навчаються у таких маленьких замкнених просторах, вони більш... інкубаторські. Ну, не скажемо так. Ну, такі вони в такому замкнутому просторі. Їм добре там собі вдома. А коли вони приходять, і там 30, наприклад, дітей, з якими треба знайти спільну мову. Я хочу сказати, ви знаєте, до нас прийшли, от, наприклад, відділ освіти зараз знаходиться в школі в Коцотрубській. Я вже таке кажу, в нашій школі. Да? Але ж всі школи мої, і я їх всі люблю, бо я їх дуже знаю добре, і не один рік. І коли прийшли двоє хлопчиків, ну так сталося, вони прийшли всередині року майже в Коцотрубську школу. Мама казала, боже, що ж я буду робити, мама завідувач дитячим садочком. Але ж діти влилися і розтворилися, розчинилися. Так? Угу. От. Вони добре себе почуваються в цьому колективі, нічого страшного тут немає. Тому все рівно діти повинні соціально адаптуватися. Приїхала дитинка, закінчила школу, так, з села глухого, приїхала в місто вступати і жахається всього, чого є, так? Не повинно так бути. Ми повинні соціально адаптувати дітей. Я думаю, що в нас не повинно бути глухих сіл. Такі є. Щоб в нас кожне село мало чим здивувати, так, і показати, і що, чому навчити дитину, так, щоб дитина потім, звичайно, соціально адаптована приїжджала, звичайно, до міста. Звичайно. А потім вона мала бажання повернутися в те село. Так.
А що найбільше от лякає батьків? Ви зараз спілкуєтеся з батьківськими комітетами. Які питання виникають в батьків, які, я думаю, що виникають і в батьків інших територіальних громад? Проводили у нас таке соціальне опитування. Коли я зібрала, мені треба було віддати оті всі заяви їхні, там відповіді, вірніше, які батьки надавали, то я для себе зробила такі нотаточки. Батьків цікавить те, щоб діти все-таки отримали освіту, якусь початкову професійну, все-таки на території нашої громади. Це дуже багато таких було замовлень. Тому ми зараз уже розмірковуємо над тим питанням. От прийде 18-й рік, да? Закон про освіту нарешті може приймуть, і нам необхідно буде все-таки вирішувати питання профілізації. Ага. Тому ми також розмірковуємо, що ми будемо робити, як ми це будемо робити. Ну, деякі думки у нас вже є, і ми хотіли... Не буду оголошувати, тому що... Ну, це така секретна інформація? Ні, це не секретна, але ж ми працюємо над цим, це дуже складно зробити. Я розумію, що проблем багато, тому ну, є думки, але ж... Що ще як турбує батьків, крім профорієнтованої освіти? З того, що було і що ми зробили. Батьки наші, от Коцурубські, Іванівські, вони дуже хотіли, щоб у нас була музична школа. Ми отримали її в дар спадок від райдержадміністрації. Да. Батьки дуже хотіли, щоб наші дітки і займалися танцями, і малювали. До Очакова не дуже зручно, скажімо так, дітям їздити. Не то, що не зручно, а взагалі не зручно. Ну, не дуже далеко. У нас буквально 10 Скільки? Хвилин. Я на роботу їду з Очакова 8 хвилин вранці, ага. 7-8 годині. Діткам, якщо поїхати в 3 школи. Години, да, то повертатися вони будуть вночі. Це не дуже зручно. Тому все-таки ми обговорили дане питання і на виконкомі, і винесли питання на сесію, і ми реформували, реорганізували свою музичну школу, і у нас тепер функціонує школа мистецтв. У нас є і художнє відділення, і танцювальне, хореографічне відділення. Що з кадрами, кадрів брали? А кадри у нас отсюди понімножку. У нас дуже гарні спеціалісти, художник у нас гарний, у нас вона і скульптурою займається, і гончарство. Навіть по сесії нам виділили кошти, і ми придбали муфельну піч для обжигу виробів з глини. Дуже гарно діти малюють, дуже цікаві номери ставлять танцювальні. Був відкритий урок, запрошували мене на цей урок. Дуже гарно, цікаво. А з якими труднощами все ж таки стикаєтеся при проведенні, впровадженні цієї реформи? Ну, на сьогоднішній день труднощі у нас такі. В зв'язку з тим, що збільшилася кількість закладів освіти, закладів культури, відділ освіти перейшов на самостійне фінансування. Весь січень, я думаю, що ще і лютий, питання налагодження роботи централізованої бухгалтерії, сервісної методичної служби, з культурою дуже багато питань. Оце наші проблеми сьогодні. Фінансових, майнових майже немає. От саме налагодити співпрацю і налагодити механізм управління, механізм співпраці між, наприклад, філіями і будинком культури, наприклад, да, філіями і публічною бібліотекою. Більше питань, звичайно, що по освіті, і не по освіті навіть, а по медицині, по культурі. З освітою якось воно, от як воно йшло, ну майже ми перенесли цю роботу на, ну, на нинішній рівень, але трошечки змінили
такий напрямок. У нас більше методична допомога. Uh-huh. У нас не контроль керівництва, скажімо так. Звичайно, контроль керівництва виконую я, але методична служба, вона надає методичну допомогу педагогам і вихователям. Перш ніж вимагати, треба навчитися. Треба навчити. Так, навчити. Навчитися самим, да. Перш за все, і навчити тих. Мені легше, тому що я майже 11 років я пропрацювала заступником начальника відділу освіти в райдержадміністрації у відділі освіти. Тому це вам ближче. Мені, я це знаю з заплющеними очима, але ж все рівно от, культура є. А чи є у вас досвід, наприклад, обміну досвідом між територіальними громадами? Можливо, в якійсь територіальній громаді щось іде легше або складніше, ніж у вас? Чи на даний час ще немає. Зважаючи на те, що ми одні в єдині були в області до недавнього часу. А, то ви пілоти. Так. Першопроходці. Да, з багатьма я познайомилася колегами, скажімо так, да? Коли була на форумі в Києві, там був обмін дуже цікавий у листопаді, здається, в листопаді, наприкінці. Ми були в Києві, там багато цікавого ми дізналися, там і про шведський досвід нам розповідали, і польський досвід. Тому в області немає в мене таких поки що. Ну і як першопроходці, от скажіть всім, хто ще не пройшов, страшно, от чесно, страшно? Реформування таке, освіти саме. Весь рік мені не було страшно. Мені чомусь стало страшно зараз. А чому? Чому? Тому що, я ж говорю, бухгалтерія. Це треба все зробити так, щоб люди вчасно отримували зарплату. Щоб вчасно ми заправляли автобуси, кормили дітей нормально. Да? Щоб не було от тих моментів, які є зараз у зв'язку з тим, що там десь питання вилізло, там і тоді поки що так тушиш, да, скажімо. Сподіваюся, що ну десь ну два тижні, три тижні, і ми вийдемо на той рівень, як я би хотіла це. До речі, хотілося б задати питання. Це мене, наприклад, особисто цікавить, якщо порівняти досвід там міських шкіл і шкіл територіальної громади. Ще там, наприклад, 8-7 років тому багато сільських рад опікувались тим, щоб діти харчувалися повністю безкоштовно у школі. Чого в міських школах ніколи не існувало до 4 класу, а потім на свої харчі, як то кажуть, і за рахунок батьків. Дали батьки гроші в школу, похарчувався, не дали, не похарчувався. Я знаю, що років 8 тому сільські ради, вони просто вони не то, що опікувалися, вони болівали за те, щоб кожна дитина була похарчована в обід, в школі гарячим обідом. Як зараз з цим справи? Саме те, щоб повертатися до реформування. Якщо ми забираємо дитину з рідного села, веземо в сусіднє село, хай навіть 10 хвилин, але мама буде переживати за обід. Ми забезпечуємо обід, але забезпечуємо ми його за кошти батьків, чи все ж таки та добра традиція притримується в територіальних громадах? Відповідно до закону, ми харчуємо дітей з коштів місцевого бюджету 1-4 класи і пільгові категорії, а саме діти-сироти, діти позбавлені батьків. Батьківського піклування. 5-11 класі харчуються за батьківські кошти. Ну, зрозуміло. Тоді, як мама скажу, не треба мені вести дитину в сусіднє село, не треба мені ніякої музичної школи. Я хочу, щоб він прийшов додому після школи, поїв нормально, тому що давати йому гроші або термосочки з собою в мене немає можливості. Що ви скажете такій мамі? Ну, це ж здоров'я дитинки. Угу. І якщо батьки виявлять бажання, щоб ми харчували дітей безкоштовно, і якщо в громаді буде досить коштів на це, то дане питання можна виносити на сесію, на розгляд депутатів. От як ви співпрацюєте в цьому плані з депутатами і сільським головою? Тому що
раніше цим опікувалася саме сільрада, наскільки мені відомо. Вона запрошувала до співпраці тих самих фермерів, господарства, які знаходяться на території. І саме за рахунок цього діти мали безкоштовне харчування в сільських школах. Ну, я знаю, що сільські ради опікувалися, це делегували все рівно наші нам ці повноваження, ми все рівно завжди харчували, харчує відділ освіти. От. Наразі у нас от буквально на днях вирішилося питання щодо здешевлення харчування за рахунок того, що у нас є СВК Лиманський, там керівник Євгеній Андрійович Скрипник, він нам дає молочко по 9 гривень. От, така співпраця є. Ну, це я для думаю, здешевлення. Що... Так, і в деяких, ну, з ким ми будемо співпрацювати, ми можемо таку роботу проводити для того, щоб це було дешевше. Дякую вам, дякую за ту роботу, яку ви вже проводите. Я сподіваюся, що ваш досвід переймуть усі на Миколаївщині, що ви, як першопроходці, маєте позитивний досвід, знаєте, які помилки вже, на які помилки звернути увагу, і завдяки вам ця реформа, вона все ж таки пройде також якось непомітніше для нашого населення. І помітно буде тільки в кращому розумінні. Дякую вам за сьогоднішню інформацію. З нами була Дубіна Тетяна Вадимівна, начальник відділу з питань освіти, молоді, спорту, культури та медицини Куцурубської сільської ради об'єднаної територіальної громади. Дякую вам ще раз. Дякую глядачам, що залишалися з нами. До побачення, до нових зустрічей.